Погляньмо там буквально одним оком, що на Росії відбувається. Там продовжуються повені, паводки, підйом води в різноманітних ріках. І от бачимо зараз вражаючі кадри із Томска, де паводок у річці просто підмиває дамбу, насипну дамбу, яка відмежовує місто Томск от від ріки, яка поруч протікає. Це річка Тобол, яка протікає вздовж якраз і Кургану, і Томска. І ймовірно, прорив цієї дамби спричинить підтоплення ще одного великого російського міста. Загалом ми знаємо, що найбільш складна ситуація склалася на Росії в районі, в руслі річки Урал, яка впадає в Каспійське море. Там було затоплено і Орськ, і Оренбург, і декілька великих, власне кажучи, населених пунктів. Зараз же бачимо, що і в інших районах Росії теж ці паводки спостерігаємо, і ситуація наближається до критичної. От, зокрема, в районі Томска дійсно, перепрошую, це річка Томь. Крім річки, власне кажучи, Тобол, ще річка Томь піднімається так її рівень води. І от якраз дамбу, яку розмиває, ми бачили це в районі Томська, це річка Томь. Кілька річок на Росії досі бушують, що називається, і загрожують росіянам, скажімо так, мокрими днями і тижнями в найближчий час. Треба вчитися плавати росіянам масово, і всі підручні засоби, які можуть їх порятувати, згрібати поближче, тому що влада там не встигає абсолютно рятувати своїх громадян, і ситуація залишається критичною у кількох російських областях. Путіну це все по барабану, звичайно. Ми бачили, що в Кремлі абсолютно не обговорюють, не реагують на ці події публічно. Це точно не питання першочергової ваги, пріоритетної. Путін з Лукашенком наприкінці минулого тижня далі спілкувався про війну в Україні, про конференцію мирну в Швейцарії, куди його не запросили. От такі його питання більше турбують, а внутрішньоросійські політичні теми, там повінь, пожежі, чи землетруси, катастрофи, різноманітні стихійні лиха, це не до Путіна. Це, так би мовити, інших відповідальних знайдуть. Стрілки переведуть на якихось місцевих підрядників, їх потім постфактум посадять до тюрми. Як на Росії, в принципі, взагалі реагують на подібні ситуації, то в цьому випадку, я думаю, винятку абсолютно не буде. Далі ж якраз поговоримо про те, коли нам очікувати якраз цієї важливої допомоги від Сполучених Штатів, оскільки після якраз атаки Ірану на Ізраїль активізувалися заяви з боку і сенаторів, і конгресменів, що Україні та Ізраїлю треба допомогти якнайшвидше, і консенсус нібито є. Про це каже Чак Шумер, про це каже Майк Тернер, конгресмени, сенатори навперебій виходять в телеефіри національні у США і говорять, що Конгрес дозрів до голосування за оборонну підтримку партнерам США. Отже, чи дійсно ми наближаємося до цього часу Х? Говоримо про це із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа» в нашому ефірі. Пане Валерію, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Скажіть, будь ласка, чи от, власне, у нас на цьому тижні більше є надії на те, що Сполучені Штати проголосують нам оборонну підтримку, цей пакет допомоги, і до чого тут Іран з Ізраїлем, чи мають безпосередньо ці події вплив на позицію конгресменів? Звісно, мають, але вони не є визначальними. Просто щоб ми розуміли, що визначальним в американській політиці, що стосується нині голосування і результативної роботи Конгресу, є Дональд Трамп. Як би це не звучало неприємно для світу, але цей політик на сьогоднішній день через своїх фактично ставлеників у Конгресі і в Сенаті, і в Палаті представників може суттєво впливати на ухвалення рішень. Та він фактично впливає, він керує цими рішеннями. Чого лише вартує історія із ухваленням бюджету Сполучених Штатів Америки. Таку кількість шатдаунів я особисто не пригадую за останні років 10-15. І, мабуть, чи не вперше США проголосували бюджет через півроку після початку фінансового року. І лише наприкінці березня місяця, перед тим, як Конгрес пішов на пасхальні канікули, великодні канікули, то документ був проголосований. Чому? Тому що на це дав добро Дональд Трамп. Республіканці розглядали варіант шатдауну до жовтня і тримати хотіли в напрузі фактично США весь цей час, але з огляду на те, що бізнес у США і інші
чиновники і загалом виборці, які чутливі зараз до питання майбутніх виборів, і вони в великій мірі підтримують Дональда Трампа, у нього величезна підтримка без перебільшення, то, звісно, вони формували рішення Трампа. Але це продемонструвало можливості його суттєво тиснути на Конгрес і керувати процесами. Він моделює кризу, і в певний момент, коли вона досягає свого піку, він дає можливості її вирішити. Тобто він управляє цією кризою і показує себе як таким ефективним менеджером, і це йому суттєво додає. Україна, Ізраїль і Тайвань. Давайте не забувати, що тут 3 країни, які мають отримати допомогу, якраз стали для нього ще одним інструментом демонстрації його серйозного політичного впливу. Це йому додає неймовірної ваги. І серед виборців, і серед тих, хто безпосередньо є учасниками політичних процесів.